Своя пісня лунає, до вас у молитві щораз привернусь, і щиро вам вновь вклоняюсь. О 17:00 у дитячому містечку Казка розпочався концерт, організований обласним благодійним фондом «Доброта та довіра». В програмі 15 номерів від вихованців фонду та один від гуртка болгарської мови. Ксенія Бурдейна – одна з виступаючих. Я займаюся болгарською мовою. Ми сьогодні виступаємо зі своєю піснею. Весело, всі святкують цей день. Організаторка концерту Валентина Ткаченко говорить, очікують на свято 500 сімей. Ми з них рассчитывали. З них по наших підрахунках 100 сімей сироти на опікунстві, 250-300 родин – це соцслужба, ну і 100-150 в залежності від того, як люди прогулюються в Казці. Це незалежні мешканці Миколаєва, діти нашого міста, наше майбутнє. На відвідувачів концерту чекали конкурси, руханки та подарунки від спонсорів. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.